Любіть Україну, краплиночку раю. Любіть її мову, чудову, благаю. Живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини. Дніпро сивочоли і гроно калини. До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну. Не маємо права її забувати, для нас Україна – це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава, тож будь патріотом, землі рідній, слава!